Вони ще не задумуються над тим, що таке незалежність, але вже розуміють, що цей день святковий. Серед безлічі заходів, приурочених Дню Незалежності, цьогоріч в Ужгороді найбільш масштабним та веселим, безумовно, став запуск дитячої вузькоколійки. Охочих покатати зібралось стільки, що в першу поїздку потяг не вмістив навіть третини присутніх на святі. Я дуже хочу покататися на поїзді, приїхати у парк і приймати участь. В ігротеці. Ну, покататися хочеться, побачити нове щось хочеться. Я дуже чекав, коли цей нарешті поїзд відкриється. І сьогодні я хочу обов'язково піти туди. Думаю, що буде дуже добре і інтересно. Я хочу покататися на поїзду, бо на поїзду весело кататися усім дітям. Я хочу поїхати до парку. За порядком тут стежать юні залізничники. Вони прибули на свято аж зі Львова. Там також працюють на дитячій залізниці. Костянтин уже третій рік вивчає нюанси нелегкої справи. Навчання з жовтня по травень, травні екзамени, ну, машиніста можна помічника здати. І потім вже проходиться літня виробнича експлуатаційна практика з травня по вересень. Я не планую стати залізничником, але я вирішив відвідувати, бо це якийсь досвід, це цікаво. Аналогічні курси для діток вже зовсім скоро будуть і на Ужгородській вузькоколійці. Тут школярі також зможуть навчитись азам професії залізничника. Кожен дитина може собі вибрати, ким він хоче бути в дальнейшем. Связистам, енергетикам, путейцям. І по класам їх розбивають, обучають, вони здають екзамени здесь же інструкторам, і після цього вже їх допускають. Вот сейчас, к примеру, обслуживают тоже дети, которые обучены. Вот объявление тоже дает ребенок, который уже обученный, а зам же дорожка, здавший экзамены. Ось так нарешті під зав'язку заповнений пасажирами потяг рушає з колії. Ролі машиніста та його помічника виконують начальник Львівської залізниці Іван Груник та обласний очільник Геннадій Москаль. Після тривалої паузи в роботі вузькоколійки саме вони приклали багато зусиль, щоб вона знову запрацювала. 7 років не працювала дитяча закарпатська дитяча залізниця, і сьогодні на День Незалежності от ми спільно з головою обласної державної адміністрації даруємо цей подарунок Закарпаттю, нехай діти тут працюють, відпочивають, це їхнє дозвілля буде. Як ваша залізнична освіта, чи згодилася? Поїзд приїхав. Який ще вам результат потрібен? Кінцевий результат є. Треба працювати на кінцевий результат. Відтепер вузькоколійка прийматиме пасажирів щотижня на вихідних. Курсуватиме потяг щогодини. А головне – абсолютно безкоштовно. Краще там, де нас нема. Перевіряючи цей висіб, багато українців виїжджають за кордон. Та ми часто не помічаємо людей, для яких Україна стала другим домом. Привіт, мене звати Еммануель. Я приїхав в Україну 6 років тому із Нігерії. Привіт, я Фахо. Мені 20 років, я приїхала в Україну з Нігерії 2 роки тому і вже відвідала близько 7 українських міст. Привіт, мене звати Ашел. Я народився в Зімбабве та вже кілька років проживаю в Україні. Усі вони живуть в Україні вже декілька років, побували в різних містах, ознайомилися з традиціями та встигли полюбити нашу державу. В Україні мені найбільше подобаються люди. Дуже привітні, добрі та приємні в спілкуванні. А ще тут гарна природа та чудові міста. У цей складний період в історії України іноземці відчувають, що нашій державі як ніколи потрібна підтримка. То святкування Дня Незалежності патріотичні африканці розпочали з молитви за мир в Україні. Впевнені, відзначення Дня Незалежності з українцями демонструє тісний зв'язок з цією нації, адже вони переживають за Україну, підтримують її всім серцем, думками та діями. Нині в Україні День Незалежності. Ми вирішили привітати українців із цим святом, адже вважаємо Україну своїм другим домом. Тож сьогодні вирішили вбратися в українські кольори та влаштувати невеликий концерт в центрі міста. Вони приїхали з різних країн і так не схожі з українцями, але з нами їх об'єднує одне – бажання жити під мирним небом щасливої України. З днем народження!